Розвідка донесла, що невідомий хакер запустив новий шрифт в інтернет. Коли люди дивляться на цей шрифт, вони впадають у гіпноз і вірять всьому, що читають. Йдеться про угоди, бізнес-плани, міжнародні договори в цілому світі. Ми повинні ідентифікувати цю загрозу і знищити її. Питання. А що? Вони його забрали. Кліпі. Я вбивала його з задоволенням. Ти нам потрібен. Повертайся. З таким суперником ми ще не стикалися. Я не можу. Мій партнер. Ти мусиш його відпустити. Ти взагалі розумієш, з ким ти маєш справу? З тобою буде все в порядку? Це Ворд. Від геніальних творців Офіс 2003 і Офіс 2007. Диктую по літерах. Ха-на! Краще слідкуй за своїми полями. Де шрифт? Де цей шрифт? Десь між Аріал і Віндінгс. Віндінгс? Віндінгс! Робіть усе можливе для виконання завдання. Це наша єдина надія. Чого собі день в офісі? А, вибач, вибач, я вийду. Бам! Цього разу це особисте. Цього разу для себе. Усі думки світу тут. Подвійний пробіг, розширити поля, збільшити шрифт. Скопіюй та встав це. У тебе 3 секунди. Давай побачимось пізніше! Офіс 2010. Незабаром. У твоєму офісі.